Замінимо складені іменовані числа простими. 2 тижні, 4 доби. Це складене іменоване число. Запишемо його як суму простих. 2 тижні додати 4 доби. Згадаємо. В одному тижні 7 діб. Значить, в 2 тижнях в 2 рази більше. Потрібно 7 помножити на 2. 7 помножити на 2 буде 14 діб. Плюс 4 доби. Чотирнадцять плюс 4 буде 18 діб. Отже, 2 тижні, 4 доби буде 18 діб.